У Полтавській політехніці відбулись урочистості з нагоди 126-го дня народження видатного полтавця, вченого-винахідника, автора теорії космічних польотів Юрія Кондратюка Олександра Шаргея. 26 років тому рішенням уряду університету було присвоєно ім'я нашого славного земляка. Тож дата 21 червня для викладачів, студентів, усіх, хто працює в університеті, насправді важлива. До свята у холі бібліотеки організували тематичну викладку книг. У день народження Юрія Кондратюка до університету завітали почесні гості. З вітальним словом до всіх присутніх звернулись проректор з наукової роботи Полтавської політехніки Олена Степова та директор Полтавського музею авіації і космонавтики Андрій Пушкарьов. Шановні науково-педагогічні працівники, шановні почесні гості та студенти, ми усі пишаємось тим, що наш славний заклад вже 26 років поспіль носить ім'я видатного українського вченого, винахідника Юрія Кондратюка. Передовий косміст з нестандартами, але продуманими рішеннями – скарб усієї світової науки. Так його поціновують люди 21-го століття. Визначальним у наукових розробках Кондратюка є те, що він розглядав міжпланетний простір з точки зору покращення, можливостей покращення життя людей на Землі. На мою думку, Юрій Кондратюк є чудовим прикладом для сучасної молоді. Його високий математичний інтелект, його прагнення до саморозвитку, самовдосконалення, самоосвіти, нестримне бажання до здійснення мрій, ними пишаються і сучасники, і нащадки. Тож я бажаю всім нам мріяти, досягати наших мрій, наснаги до здійснення наших бажань, нашого розвитку. Отже, ми спільною працею маємо наближати перемогу, мріяти і планувати наше майбутнє в мирне життя України. Дякую. Друзі, від колективу Полтавського музею авіації і космонавтики дозвольте привітати вас з днем народження нашого спільного патрона Юрія Васильовича Кондратюка, який народився в Полтаві з ім'ям Шаргей. Бажаю вам всім успіхів, натхнення і всім нам, безумовно, перемоги. Дякую. Дякую. З нагоди свята науково-педагогічні працівники та студенти Полтавської політехніки отримали почесні грамоти. Завершилися урочистості покладанням квітів до пам'ятника нашому видатному земляку Юрію Кондратюку, ім'я якого відоме далеко за межами України. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує з честю нести ім'я свого патрона, великого мрійника, чиї мрії про політ людини на місяць стали реальністю. А нащадки бережуть та примножують наукові здобутки видатного полтавця.